Ні, м'ясо. Зовсім інакший смак. Зовсім інакший навіть той суп зварити з тієї курки, що з домашнього курчати, а що з того купленого. Зовсім інакше. Але, кажуть, легше купити, ніж вирощувати. Але а козульки гриби їдять. Деякі їдять, але не всі. Там ті, що були в мене перед тих кіз, то там ті їли всі гриби. А козел був дорослий, то він і мухомори їв, і опеньки, все їв. Ого! Так. Анастасія, кого хороним? Що за кого? Дівчатка у нас з нашої компанії померли, царство їм небесне. Так, Регмі 204. Дякую, Тані. Так, Дмитро, у мене брат загинув на війні. Царство йому небесне. Таня Бондар, о Боже, хай спочивають з Богом. Поскільки їм років, ти знаєш? Ні, я не знаю, поскільки їм років. Ну, як не є, ми з ними спілкувалися. Ось. І така новина нехороша, не як то кажуть. Таня Чепурних, вроді рідну людину втратили. Так ми вже зближуємося. Земля дівчулям пухом. Так воно є. Геть не добре стало. Так, Юрій, таке прекрасне. Такі є прекрасні, ну. Таня, Сергію, правильно сказав, все залежить від жінки. Ну, да. Оксана, Оксаночка, Юрій, хто чужій біді радіє, сам гіршої діждеться, запиши собі на лобі. Не звертайте на таких дураків уваги. Таня Бондар, будь здорова. То не на воду. Та я той Таню думаю нині. Що це? Що це таке, що я самого ранку аж два рази обчихнула? Так, дівчатка. Буду я завершувати, бо буду йти додому цю вже своїми козульками. А це в залежності, як ви будете годувати ту козу, якої вона молочної лінії. Черниш, пішов вперед! Бігом! Бо тут слизько, щоб я злізти могла. Як ви будете годувати, як ви її роздоїте, якої вона молочної лінії, чи гарної, чи ні. Ну ось ця в мене чорна за першим окотом 4,5 літри в день давала. Так що ось таке діло. А зараз не скажу, як буду продавати, то тоді скажу. Ти відступися мені з-під ніг, чи то я маю тебе минати? Так, Таню, напевно, зараз наліплю пирогів. Алла, ти забула лайк поставити. Поставляйте лайчики, хто б не проставив. Таня Ворона, до зустрічі, всім гарного, позитивного дня. До зустрічі всім, миру, спокою, затишку. Скільки там лайчиків, Таня? Я коли-то взяла і ліниві наварила зі шкварками люкс. Ну, так. Да. Ні, Олю, не зривається, я не знаю, що то таке. Харе. Солодке молоко не воняє козою. Харе, козою молоко воняє тільки в засраної господині. Ось так. А якщо козу
почистити ратиці сам.